кандидатка, таким будешь, коли вырастешь? Я еще не знаю, я не определилась. У меня есть две профессии, которые бы я хотела выбрать. Или стать тренером по фигурному катанию, или быть певицей. Я еще даже не определилась. Ого, тут вот такие серьезные темы. Да, надо еще определиться. Ну, куди больше уже перевага, куди? Ну, потому что петь я никогда еще не сильно пробовала, но просто там не одна певица, самая любимая Максим, то мне ей песни нравятся, слушаю их почти каждый день. Но фигурное катание меня что-то больше так заинтересовало, мне оно больше что-то интересно. Угу. Сколько ты уже фигурное катание тренируешь? Где-то уже год. Угу, целый рик. За целый рик что уже стыкло научиться? Ну, уже готовлюсь на турнир. Угу. Скоро, через две недели уже поедем. Классно. Лисочка, а кто такие ангелохранители, знаешь? Нет. Ну, давай подумаем. Янгол-охоронец. Ну, я думаю, что это тот ангел, это тот, кто охраняет тебя. А який він, знаешь? Ну, он белый. Если ты что-то там делаешь не так, то он отходит в сторону и плачет. Угу. Так, это ты звідки так? Ты так думаешь, десь бачил? Ну, потому что я просто хожу в церковь, и я об этом уже знаю. Я хожу еще в воскресную школу дополнительно, а там она рассказывает об этом, и это я уже тоже беру оттуда эти все ответы. Угу, ты знаешь, бачишь, сразу скажешь, не знаю. Крюсь, у нас в Житомире скоро з'явиться нова поліція. Ти знаєш про це? Да. Вже стара міліція відходить, а нова поліція, полісмени, копи будуть, як в Америці. Максим любит дуже багато конфет. Я сидить за комп'ютером. Я тільки приходжу, зразу дивлюсь в бумажки. Стільки бумажок лежить, даже посчитати не можна. Конфет тебе дуже багато? Да. Так, а до чого тут поліція? Що робити, якщо тебе зупиняє поліція, полісмен? Показати паспорт. Паспорт? А якщо ти за рулем їдеш автомобіля за кермом і тебе зупиняє полісмен? Добрий день, сержант Петренко, ваші документи. У нас взагалі стільки нового, у нас в цьому році ще й буде аеропорт в місті Житомирі. Серйозно? Знаєш про таке? Можна буде злітати з Житомира кудись за кордон. А я хотів би злітати на поїзді в шахту. Назбирати дуже золотих камней, а вони стоять 305 доларів. То це тобі треба за бурштином туди. Угу. В шах... злітати на... Там є і зелені, і сині, дуже багато камней дорогоцінних. А де це? Це в шахті. В Левську десь? Це спочатку треба сісти в поїзд, потім на самоліт, а потім аж туди летіти. Mm-hmm. Треба мамі це ж сказати, тому що якщо ми маму обманемо, скажемо, що ми в Київ, а нас довго не буде, то що мама буде робити? А звідки це в тебе така ідея поїхати? А я бачив, ну, там наш українець поїхав туди в шахту і назбирав камні. І там був от такий синій камінь великий, 305 доларів. А на що тобі цих 305 доларів? Ні, то я просто, якщо маленькі, навіть от такі малюсінькі камішки, вони 305 тисяч. Доларів. Угу. А де це місце? То зараз всі туди побіжать, в ту шахту. Де вона? Не знаю. Не знаєш? Ну поїдеш? Там є такий молоток у них, що треба брати і стукати об землю, щоб знайти якийсь камінь. Ну то це в Олевську, точно. Я думаю, що це в Олевську. Я теж думаю. Поїдеш, так? Маленький копач бурштину у нас. А якщо полісмени тебе зловлять? Не зловлять. Тут вони ж будуть на стражі ловити бандитів. Ти ж будеш бандитом? Ні. Не виходить, чи не?
Чого? Ну, бо це ж незаконно. Як це? От так. А як це? Ну, незаконно, не можна. Це що, тільки оці, що ті, що тільки в тій країні живуть, можна? Угу. А чого тоді наш українець його не зловили? Бо погано полісмени працювали. Угу. Напевно. Вони з такими фонариками ходять і по горах, і вони вибивають ці камні. Це ти де таке бачу? По телевізору. Угу. А зараз тебе по телевізору показують. Рітер, давай кому. Ну ти ж по телевізору зараз. Та серйозно. От побачиш. Кажу, мам, пап, привіт, я в телевізорі. Не будеш передавати привіт? Чому? Не хочеш? Аріночка, в нас до кінця місяця в Житомирі запрацює аеропорт. Ого. Будемо літати з Житомира кудись? Так. Да. Куди полетимо? Казахстан. А чи в Казахстан? Ну, там... Потому что я хотела бы увидеть какой Казахстан и увидеть дедушкину квартиру. Потому что дедушка там работает, приезжает один раз в год к нам. Мы не знаем, куда теперь он подевался. Планшет свой даже забыл. Он постоянно не забывает свой планшет, всегда берет его. А если то в село, то не берет. Угу. Ринечка, то у деда в Казахстане квартира, и ты поедешь до него? Да. Ну ты как нас хочешь уже квартиру себе забрать? Да. Да? Да. Коварный план готов? Да. Дед, втекай. Ринечка, ясно, куда еще полетим из аэропорта? Как ты вважаешь, взагалі, от Житомирі буде аэропорт? Это добре чи погано? Добре. Да. Чому? Тому що можна увидеть своїх рідних людей. От мої родної. От мій родной. Це дедушка. Передавай дідулі привіт. Он в камеру? Передавай дідулі привіт. Привіт. Кажи, дідулі, я скоро приїду за квартирою. Кажи. Дідулі, я скоро. Приеду к тебе и заберу всю квартиру. Вообще-то он сейчас не знаю, непонятно где. Или в Казахстане, или в Сибири. Он втік поки, втік, але довго не зможе переховуватися. Да. Все одно приїде до тебе. Да. Ясно, Рівчик. Нас всіх турбує таке слово, як декомунізація. Як ти думаєш, що це? Я такого слова не чула. Декомунізація. Що це? Давай подумаємо, що це ж може бути таким? Я би сама не знаю. Я теж сама не знаю. Ленін хто? Ленін – це був письменник, теж як Пушкін, тільки його був пам'ятник, і його звалили. А чого звалили? Не знаю, тому що бандитам він мішав. Угу. А це ти звідки знаєш таке? Тому що це на площаді було. Це тобі бабуля казала, що бандити звалили? Ні, це даже зняли і папа мені показав. Що? Поламали пам'ятник, так? Це не тільки в нас, це по всій Україні вже ламаються пам'ятники Леніну. Я знаю. А є ще Ленін десь там, ну, в Житомирі, за містом чи де там, там теж є пам'ятник Леніна, але він ще там стоїть. А де стоїть, скажи? Я вже забувся. Забувся. Як ти думаєш, що це він таке натворив, що його ламають пам'ятники? Не знаю. Ну, письменник Ленін, так? Да?
Не знаю, що це було. Ну, Пушкін же стоїть? Ну, так. Але не назвали? А чому? Не знаю, тому що, може, він їм мішав насправді, або ще щось. Або його бандитам не понравились їхні його стихи. А ти стихи Леніна знаєш? Ніколи не читав. А як ти думаєш, красиві писав вірші? І Пушкін теж. А Пушкіна вірші знаєш? Ні. Ну, десь бачив. Ліз, слухай, ще таке питання. Зараз також житомирян хвилює декомунізація в Житомирі, в Україні загалом. Як прокоментуєш? Ще поки не знаю відповіді. Ну, взагалі, не знаєш, що декомунізація, що це, як ти думаєш? Ні. Ну, а Ленін, знаєш, хто це? Лейн? Ленін, Ленін. Ні. Не знаєш, Ленін, хто? А пам'ятник стояв, не знаєш? Це письменник? Напевно. Я просто теж не знаю. Ну, і дай Бог з ним, з тим Леніном. В Житомирі Корольов день народження святкував нещодавно, знаєш? Так. Що б ти побажала Корольову на день народження? Я побажала би, щоб він був здоровим, всегда, всегда дарив, всегда, щоб люди допомагали йому, а він допомагав нам, людям, всім. Всім. Он может все сделать, как будто бы он Иисус Христос, ого, он, я... который на небе. Корольов, як ты думаешь, чем он занимается, Корольов? Сергей Павлович, Корольов. Я думаю, что он, например, ну там, сделал первые времена, первый компьютер он сделал вообще весь мир, я думаю, что так. Ну, майже, ты майже, майже. Он сделал памятник даже. Памятник, наверное. Да. Ты все знаешь. А ведь памятник ему. Да, знаю, конечно. Молодчинка. Просто у нас на площади есть даже танк-памятник. Угу. Кто такой Ленин? Ленин – это первый из памятников, по-моему. А что это был такой? Кто это? Это… Почему ему памятник поставили? Потому что он почти такой… Ну, он был как будто бы самым первым в мире. И он обрел… Весь город, половину Житомира, все, что возможно есть на свете и на планете. Угу. Ему памятник поставили? Да. А потом памятник завалили? Да. А чему? Не знаю. А взагалі, кто это был, как ты думаешь? Я думаю, что какой-то бандит. Лизочка, у тебя друзей много? Ну, в однокласснике у меня все друзья почти, и друзей у меня даже очень много. Что нужно делать людям, у которых друзей немає? Им надо брать новый круг общения, если уже с теми поссорился, с теми уже не дружишь, то им надо брать уже новый круг общения. Сколько может быть таких кругов? Наверное, должно быть три круга. Один такие, ну, с теми друзьями, которые ты уже не сильно играешься. Второй, с которыми ты последнему. И третий, с которым ты уже играешься очень хорошо и очень часто. У тебя скидки кол? Наверное, три. И много друзей знаешь? Да. Ясно. А что такие дружба взагалі, знаешь? Я думаю, что дружба – это когда все друг друга знают, любят их, и они друг с другом общаются. Ну, как и родичи, близкие. Друзі-родичі? Передавай друзям-родичам привіт. Кому передаешь привіт? Ну, всем своим одноклассникам, потому что сейчас у нас каникулы, я уже немножко заскучала за ними. Угу. Кому еще? Маме и папе.
і друзям-родичам. Да. Спасибі, Лізочка.